Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю! З вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Обмін Медведчука на політв'язнів в РНБО такий сценарій не виключають. Якщо буде така можливість, ми залюбки це зробимо. Як виникла так звана справа Сенцова, розповідає останній звільнений її фігурант. Задача стояла така – проявити себе, показати, що можеш і не боїшся. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов не виключив можливості обміну підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука на українських політв'язнів у Росії у випадку, якщо суд визнає депутата винним в інкримінованих злочинах. Про це Данілов сказав у відповідь на запитання журналіста в рамках ефіру на телеканалі «Україна». Водночас, як наголосив секретар РНБО, остаточне рішення в даному випадку буде за президентом України. Я думаю, що якщо буде така можливість, ми залюбки це зробимо. У травні у Генпрокуратурі України повідомили про те, що депутатів Верховної Ради від ОПЗЖ Віктора Медведчука і Тараса Козака підозрюють в державній зраді і готуванні до розграбування національних цінностей на окупованій території. В справі 3 епізоди. Один із них стосується компанії, пов'язаної з Медведчуком. Вже в умовах окупації Криму компанія отримала ліцензію на видобуток нафти і газу у родовищі біля берегів півострова від Росії. Сам Медведчук називає обвинувачення політично мотивованими. Голова громадського об'єднання родичів політв'язнів Ігор Котелянець сказав Крим Реалії, що вважає варіант обміну Медведчука на українських політв'язнів прийнятним. Традиційні способи не працюють. Ми знаходимося в ситуації, коли ми заручники Кремля, коли ми просто пропонуємо обміни за традиційним форматом, і Росія вже сидить і думає, а чи віддати, чи не віддати. Тобто ми в позиції просящого. І от питання було в тому, щоб придумувати такі креативні способи. Ми про всякі думали. Ми думали вже ставати на кордоні з Російською Федерацією, просто ловити, я не знаю, російських найманців. Ми про все, що завгодно думали, але от ця пропозиція цими днями перевершила всі наші якісь ідеї. У Медведчука слова секретаря РНБО поки не коментували. Водночас їх прокоментували у Кремлі. Речник президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що в Москві такий варіант обміну всерйоз не розглядають. «Не знаю», – сказав Пєсков, чому українського політика пропонується виставити на обмін. Однак, нагадаємо, Віктор Медведчук не лише депутат Верховної Ради України. З президентом Росії його поєднують майже родинні зв'язки. Володимир Путін є хрещеним батьком дочки Медведчука. Нині в українському списку політв'язнів Кремля понад 100 людей. Більшість із них – кримчани. Останній обмін між Україною і Росією мав місце навесні минулого року. Щоправда, тоді він відбувся з угрупованнями підконтрольних Росії бойовиків. Кримчани ж востаннє поверталися в Україну у вересні 2019 року. Російський адвокат Микола Полозов поділився з Крим Реалії своїм поглядом на те, чому так. Первый момент заключается в том, что мы на самом деле достоверно не знаем, каким образом формируются списки на обмен. А что касается второго аспекта, это же заключается в том, что всех граждан Украины, которые проживали постоянно в Крыму на начало оккупации или имели там прописку, по российским законам Россия автоматически считает своими гражданами. И Конституция России запрещает выдавать своих граждан иностранным государствам. Вместе с тем, уже были прецеденты, когда, жителей Крыма, которым пытались навязать украинское гражданство, все-таки обменивали. Речь идет и об Олеге Сенцове, и об Эдеме Бекирове, и Ахтам Чайгос, и Ильме Умеров, и так далее. Поэтому в данном случае это формальности, которые отступают перед политической целесообразностью. Но вопрос главный заключается в том, когда эта политическая целесообразность возникнет у Кремля. Но что касается непосредственно Медведчука, то я еще, наверное, дня 4 назад об этом публично написал, что лучшее, что можно сделать с Медведчуком, это обменять его на украинских политзаключенных, удерживаемых в России, в Крыму и в ОРДЛО. В Офісі президента України обмін Медведчука на політв'язнів поки не коментували. Ще у лютому уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова зазначила в коментарі Крим Реалії, що переговори про обмін фактично заморожені і причина у рішенні головної людини у Кремлі. Российская Федерация связала все проведения освобождения заключенных с Минским процессом. На сегодняшний день практически заморожены переговоры по поводу будь-каких обменов. Да, безусловно, офис президента, Ермак,
Резников. На всех площадках они добиваются возвращения наших граждан. Но, к сожалению, возвращение граждан наших не зависит ни от так званых ОРДЛО, не зависит от моей работы и работы Москальковой, а зависит только от воли президента Российской Федерации. Ну, это политическое решение однозначно. Да. Как оно было принято и в сентябре 2019 года. Тим часом справу Медведчука днями прокоментував президент Росії Путін. Він назвав її, а також закриття в Україні пов'язаних із політиком телеканалів зачисткою політичного поля. Секретар РНБО Олексій Данілов після цього сказав, що не вважає Медведчука опозицією. А якби у випадку закриття пов'язаних із ним телеканалів мова йшла про утиски свободи слова, то українці стали би на їхній захист. Ви слухаєте Крим Реалії. У травні з російської в'язниці вийшов кримчанин Олексій Черній. Він останній із затриманих фігурантів так званої справи кримських терористів або справи Сенцова, хто вийшов на волю. Справа з'явилася в окупованому Криму навесні 2014-го. За версією ФСБ, Олексій Черній, Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Геннадій Афанасьєв були членами однієї так званої терористичної групи, яка спробувала підпалити офіс партії «Єдина Росія» в Сімферополі та планувала ще кілька терактів, зокрема підрив пам'ятника Леніну в центрі Сімферополя. Сенцов, за версією російських силовиків, цю групу очолював. Олег Сенцов і Олександр Кольченко версію російського слідства заперечували. Черній та Афанасьєв нібито зізналися і пішли на угоду зі слідством. Як виявилося з часом, перед так званим зізнанням їх катували. Цього тижня Олексій Черній дав інтерв'ю Крим Реалії і розповів, з 4 фігурантів справи лише він мав стосунок до підпалу офісу російської партії в Сімферополі і підготовки підриву пам'ятника Леніну. Навіщо це було? Ось що відповів Олексій Черній. Задача стояла такая – проявить себя, показать, что можешь и не боишься. После этого должны были быть выделены вооружение, боеприпасы для ведения полноценной партизанской войны против оккупантов в Крыму. До затримання Олексій Черній викладав історію. Він кандидат історичних наук і проводив екскурсії кримськими печерами. Захоплювався історичною реконструкцією. Крим Реалії запитали в Чернія, чи він думав про можливі жертви, якби пам'ятник Леніну зрештою вдалося підірвати. Это просчитывалось, и никаких жертв не должно было быть, потому что планировалось все на 3-4 часа ночи. В том месте я был неоднократно, в это же время просматривал статистику посещения места и так далее. Все предусматривалось, чтобы избежать каких бы то ни было жертв. Про катування після затримання розповідає неохоче. Раніше в інтерв'ю Громадському радіо Олексій Черній публічно вибачився перед Олегом Сенцовим та Олександром Кольченком за те, що свідчив проти них. Сенцов від коментарів у відповідь відмовляється. Кольченко сказав Крим Реалії лише те, що, на його думку, Черній міг би відмовитися від своїх свідчень, заявити у суді, що його катували, так як це зрештою зробив Геннадій Афанасьєв. Олексій Черній вважає, що у відмові від свідчень під час засідання суду вже не було сенсу. Это было бессмысленно на тот момент. Ни им бы, ни мне это уже не помогло. И они бы не пересмотрели дело. Это не правовое государство, это государство правового беспредела. Ми поцікавилися в Олексія також, як до нього ставилися в російських в'язницях, а їх за ці 7 років було кілька, з огляду на його політичну позицію і статтю про тероризм. По-разному. Магадан, к примеру, ничего плохого не могу сказать, ничего хорошего так особо тоже, нейтрально. Местные сотрудники не провоцировали на политические разговоры в основном. Более или менее нормальное отношение было. Ну а арестантский состав поддерживал много. Огромное благодарю, в частности, северокавказским народам, чеченцам и ингушам. Они поддерживали серьезно и как в Магадане, так и не в Магадане. К Батайску, точно, да, наоборот, единицы сотрудников адекватно относились. Большинство же относились, ну не скажем так, агрессивно, но пытались постоянно поддеть, оскорбить, спровоцировать на какие-то действия или ответы. Російський правозахисник Сергій Давідіс із центру «Меморіал» сказав Крим Реалії, що так звана справа кримських терористів – перша така справа в Криму після окупації, в цьому її особливість. Справа проти людей, які не підтримали цю саму окупацію. Тим часом політичні репресії в Криму тривають, зазначив Давідіс. Политические репрессии являются одним из ключевых инструментов управления как российским обществом, так и оккупированным Крымом со стороны российской власти. Это необходимый для них, для российских властей, элемент.
И в этом смысле, конечно, ничего не меняется. Наоборот, масштаб репрессий увеличивается. Причем, если раньше на первых этапах, видимо, действительно оппоненты аннексии становились в первую очередь жертвами репрессий, то наряду с такими оппонентами сейчас, вот дело Олега Приходько, дело многочисленных крымских татар, становятся жертвами политически мотивированных уголовных дел в Крыму и случайные вполне люди, поскольку российской власти необходимо создавать образ врага. Нині Олексій Черній на лікуванні, його батьки у Криму. З ними, каже Олексій, у нього різне ставлення до окупації Росією Криму. Після звільнення з в'язниці Росія довічно заборонила Чернію в'їзд на свою територію. А отже, допоки Крим під контролем Росії, і на півострів він потрапити не зможе. Далі у програмі перед роковинами депортації застереження кримськотатарським активістам. Все эти мероприятия выглядят достаточно фальшиво. Та чому голова російського парламенту Криму поїхав в окупований Донецьк? Кримський істеблішмент, який бере участь в цій російській війні проти України гібридній, він просто виконує свою роль. 18 травня в Україні вшановували пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Цього дня у 1944 році почалася радянська кампанія з примусового виселення кримських татар із Криму. За 4 дні з півострова в Республіки Центральної Азії виселили всіх кримських татар – близько 200 тисяч людей. У той час, як кримсько-татарські чоловіки воювали в лавах радянської армії на фронтах Другої світової війни, радянська влада вивозила з Криму їхніх батьків, дружин і дітей. Офіційна причина – за нібито співпрацю кримських татар із нацистською Німеччиною. Україна визнала ці події геноцидом і закликає світ зробити те саме. 18 травня президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що вніс на розгляд парламенту проєкт закону про корінні народи. Впевнений, що у стислі терміни депутати України розглянуть і закріплять статус корінних народів України, зокрема кримських татар, і нарешті зроблять те, що відкладали 30 років, 8 скликань Верховної Ради і всі попередні президенти. Також, за словами Зеленського, він підписав стратегію розвитку кримсько-татарської мови до 2032 року. Депутат Верховної Ради від фракції «Голос» Рустем Умеров зазначив у розмові з Кримреалії, що йдеться про дійсно важливі для кримських татар документи. Однак, за його словами, це невичерпний перелік того, що потребує кримсько-татарський народ. В Конституции уже было в статьях указано, что коренные народы есть в Украине, но нужно было принять ряд законов, именно закон о коренных народов, и, дай бог, в будущем мы будем принимать закон о статусе крымско-татарского народа и придем, наверное, к концу к тому, чтобы изменить и Конституцию Украины, часть 10 по Автономной Республике Крым и Севастополя. Когда мы идентифицируем коренные народы, то есть крымских татар, караимов и крымчаков, то последовательная позиция государства должна быть в том, что именно один из многочисленных народов, крымско-татарский народ, еще и рассмотреть закон о статусе крымско-татарского народа, где рассмотреть его национальные институты самоуправления, такие как Курултай, как Меджлис. Соответственно, для нас это уже начало. Акції пам'яті 18 травня відбулися в різних містах України, зокрема у Львові. Серед учасників була й Оксана Новікова. Підприємиця з Криму, вона була змушена виїхати з півострова після початку окупації. Новікова розповіла, як усе виглядало 18 травня у Львові. Це на площі Ринок звучав кримсько-татарський гімн, який насправді для мене був таким. Я згадала кримські наші 18 травня, коли ми теж періодично бували на цих днях пам'яті. І це було дуже сумно і дуже зворушливо насправді при підйомі кримсько-татарського прапора. Я дуже хочу, щоб колись ми це почули, відчули в Криму знов. Офіційні заходи з нагоди 18 травня відбулися і в окупованому Криму. Щоправда, підконтрольні Росії кримські чиновники називають цей день Днем пам'яті жертв депортації народів Криму, без згадки про кримських татар. Кримреалії попросили прокоментувати заходи і заяви підконтрольних Росії чиновників Криму кримсько-татарського активіста Нарімана Джеляла. Все эти мероприятия выглядят достаточно фальшиво. Если в их программах даже пытаются избежать какой-то откровенной лжи, то очень часто не договаривают, о каких-то исторических фактах, нюансах.
акцента. Когда вы говорите, что депортации были преступными, называйте их инициаторов, в частности, Сталина, преступником. Здесь-то четко понятно, кто подписывал эти документы, кто исполнял эти приказы и так далее. Их фамилии известны. И выступайте против их возвеличивания вновь, установки их памятником и так далее. Но нет. У переддень роковин депортації низка кримськотатарських активістів отримала застереження від російської поліції і прокуратури про неприпустимість порушення закону в рамках організації пам'ятних заходів. За словами Джеляла, це вже звична практика, але якщо раніше такі застереження вручали переважно членам Меджлісу чи делегатам Курултаю кримськотатарського народу, то цього року прийшли, наприклад, до активістів руху «Кримська солідарність». Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. Голова підконтрольного Росії парламенту Криму Володимир Константинов у травні з'їздив на підконтрольну проросійським бойовикам частину Донбасу. Привід – дата, яку бойовики вважають днем створення угруповань ЛНР і ДНР. У Донецьку Константинов, зокрема, вручив ватажку угруповання ДНР Денису Пушиліну медаль «За мужність і доблесть» – нагороду, що з'явилася в Криму після початку окупації його Росією. Після цієї поїздки Володимир Константинов виступив на радіо «Спутник» в Криму і заявив про те, що, цитую, «Донбас ніколи не буде у складі України». Історик і політичний аналітик Андрій Іванець був змушений переїхати з Криму після початку окупації. Він вважає, що за такими візитами і заявами стоїть чергова спроба Росії тиснути на Україну. Безумовно, що такі заходи, які є, власне, підривними заходами стосовно України, вони проводяться не самостійно якимись дрібними регіональними лідерами в Росії або на окупованих територіях, а вони ініціюються, плануються, я думаю, безпосередньо в Москві як елемент тиску на Україну. Ми бачимо останнім часом, що Російська Федерація активно розігрує донбаську карту через роздачу паспортів посилену, через проведення форуму у січні «Руський Донбас». І ми прекрасно розуміємо, що ніяких самостійних утворень на окупованій території Донбасу немає, що це маріонеткові структури, які контролюються Росією. А кримський істеблішмент, який бере участь в цій російській війні проти України гібридній, він просто виконує свою роль. На урочистостях бойовиків у Донецьку виступив, зокрема, перший заступник голови Ради Федерації Росії Андрій Турчак. МЗС України висловило протест у зв'язку з візитом на тимчасово окуповану територію російського високопосадовця. Активіст Віталій Овчаренко був змушений виїхати з Донецька після початку окупації. Він вважає, що приїзд у Донецьк Турчака, котрий також є секретарем Ради партії «Єдина Росія», може свідчити про те, що Кремль таки має намір провести в окремих районах Донецької і Луганської областей вибори. Парламентські вибори у Росії заплановані на вересень. Абсолютно це може бути, тим більше, що росіяни вже попередньо роздають свої паспорти на окупованих територій. Тобто це ще додатковий доказ до того, що хай вони хоч офіційно не кажуть, що вони там території ті анексували, але фактично, якщо знаходяться російські війська, якщо виконуються накази з Кремля, якщо проводяться вибори, це фактично і є окупація. Політолог Валерій Димов каже, що такими виступами своїх ставлеників на окупованих територіях України Росія намагається нав'язати своє бачення подій не лише внутрішній, але й зовнішній аудиторії. І Україні важливо займати активну позицію в питанні відстоювання правди. Від захисту ми маємо переходити до проактивної політики. Ми маємо певну міру пояснювати, де тут наше, а де те, на що ми не будемо претендувати, тому що це воно не наше. Ми не можемо дозволяти Путінові говорити про те, що червоні лінії будемо виставляти ми, нав'язувати свої концепти. Не можемо дозволяти нашим громадянам відкривати вуха для цієї ворожої пропаганди. Зрозуміло, що і в світові створення Кримської платформи, або, наприклад, інші такі концепти, які нібито здавалися культурологічними, нібито здавалися не мають відношення безпосередньо до відсічі агресії і до деокупації окупованих територій, вони також є ефективними, тому що насправді треба завойовувати або принаймні не дати ворогові завойовувати ментальні території.
У травні агентство ТАСС із посиланням на Міністерство внутрішніх справ Росії повідомило, що російські паспорти отримало вже понад 500 000 жителів окремих районів Донецької і Луганської областей. Офіційно керівництво Росії відкидає плани щодо приєднання окупованої частини Донбасу. На прес-конференції 20 травня президент України Володимир Зеленський сказав, що вважає першим кроком до анексії роздачу російських паспортів жителям ОРДЛО і згадав про досвід Криму, де свого часу відбувалося те саме. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда Крим Реалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.